Дякую, ви знаєте, ну ми продовжуємо концерт. Сьогодні буде для вас багато дуже сюрпризів. Сьогодні будемо веселитися, вам єдине лишається робити ткоручками тосі-тосі. Так як мені, знаєте, оплески для артистів все-таки якби друга зарплата. Тут нині багато не заробиш. То давайте хоч тосі-тосі зробимо. Щоб було чути, що ви є живі люди. Ви знаєте, дуже люблю колиндяни, бо я виріс на колиндянських дріждах. Я вас нині вітаю. Вітає вас наш кум Кіндрат, кума Євдоха, Василина, панько Здохлєк, сестра Марина Швагротистьова, тьотя Ганя і голова сільради Ваня, вусаті всі і всі без вусі, чубаті лисі по окрузі, високі, низькі і малі, дівки, хлопчецька, бахурі. Вітаю всі вас, музиканти! Де є талант? Нема таланту! Що грають файно! Просто так! А від артистів, гумористів вітаю вас, Грицько Драпак! Знаєте, я давно в Колендінах не був, але часом їжу сюди так по дорозі до Констанції своєї рідної. І нині, як приїхав, як подивився на той цвіт, на тих наших жінок, зразу згадав, як я був в Америці на гастролях, я їм розповідаю, що в нас в Україні вже щось трошки робиться. Кажу, в нас же навіть дороги ремонтують. Стає така старенька панянка, каже, пане Гречу, що ви тут сплітаєте, які дороги? Я була в Україні, я поки з Львівського Литовища по ваших дорогах доїхала до Тернополя, то мені 6 разів ліфчик злетів. А яка правильно, бо він не має на чим триматися. Ви всяку хімію в тій Америці їсте, та й воно вам злітає. Подивіться на наших жінок, та це гірше, як голольот. Та наші жінки, як йдуть по вулиці, лежачі поліцейські встають. Бо наші жінки такі найкращі. Я був на гуцулах пару днів. І мені розказують випадок, що в селі помер гуцул. Добрий був, файний, порядний газда. І похорон йде, жінка плаче, сусіди плачуть, ксьонц плаче. Ну такий файний похорон, жалібний. Але на другий день йде ксьонц до церкви. Дивиться гуцулка з другим гуцулом. Під паху спацирує по селі, а він так став ка Марії, та бійтеся Бога, та ви вчора хлопа поховали, та могли би сте хоч рік почекати. А вона так груди випростилувала, каже, отче, навіть що, до війська біжов? Таке наше життя. Нам потрібно сміятися, поки є здорова та нація, котра вміє над собою висміятися. Пан Юрій по своїй професії взагалі доктор. Він мені колись такий розказував випадок. Приходить чоловік до нього на прийом, а з голови цвях стирче. Та й став, каже, доктор, витягніть мені той цвях. А Юрко каже, чекай, та яке витягне? Та це треба робити операцію. Це буде коштувати в касу, заплатити десь за 3000 гривень. А хлоп руки в кишеню витягнув, каже, доктор, я маю тільки 30. Каже, ну за 30 хіба вам загну.